Пам'ять загиблих під час Другої світової війни вшанували у меморіальному комплексі «Букринський плацдарм» на Київщині. Представники опозиційної платформи «За життя» разом із ветеранами та громадськими активістами принесли квіти до братської могили. За словами співголови партії Юрія Бойка, зараз для України головне якнайшвидше досягнення миру. Це святе місце для всіх жителів нашої країни, тому що тут загибло сотні тисяч людей. Коли визволяли Київ, коли були страшні бої. І на цьому місці ми проводимо церемонію представлення своїх кандидатів депутати на мажоритарних округах. І вони будуть гідно представляти в парламенті Київщину, якщо їм буде надана довіра від жителів Київщини. День пам'яті – це данина. Просто покласти квіти до цього пам'ятника і вклонитися йому низько. Хлопцям, всім, хто загинули. Ну, хлопцям. На той час вони хлопцям були. Ми приїжджаємо на такі заходи, ми приїжджаємо, бо у мене три дядька загинуло, папа пропала без вісті.